У цей четвер на своєму щорічному виступі у Верховній Раді про внутрішнє і зовнішнє становище України президент закликав депутатів проголосувати за скасування електронного декларування для громадських активістів. Правозахисники у свою чергу виступили проти цього. За їхніми словами, у президентських законопроектах справді пропонується скасувати е-декларування, але в обмін на запровадження додаткової податкової звітності. Правозахисники побоюються, на них почнуть тиснути, страждатимуть люди, які покладаються на допомогу тих чи інших громадських організацій. Найвпливовіші правозахисні організації об'єдналися, аби сказати «ні» законопроектам президента щодо громадських об'єднань. Нагадаємо, під час свого щорічного звернення до парламенту Петро Порошенко зазначив, електронне декларування для антикорупційних активістів було помилкою, виправити яку нібито мають два законопроекти від президента. Однак правозахисники стверджують, у документах також є норми, які можуть стати засобами маніпуляцій та тиску на громадські організації. Таким інструментом в цих законопроектах є негайне позбавлення статусу неприбутковості в разі допущення помилок або невчасного подання звітності. Таким чином, робота громадської організації може бути миттєво паралізована. Крім того, існує небезпека і безпосередньо для учасників таких об'єднань. Вони хочуть, щоб публічно була інформація про всіх осіб, які є в громадських організаціях, і про всіх осіб, які надають нам допомогу. У мене питання, навіщо? Якщо чесно, це якщо і буде подарунком, то це буде подарунком для ФСБ та для російських спецслужб, а також агентів ДНР і ЛНР. Експерти пояснюють, зараз багато учасників громадських організацій надають допомогу на окупованих територіях. Якщо публічно викласти інформацію про них, ніхто не зможе гарантувати їм безпеку. Ці законопроекти, за словами фахівців, прямо суперечать принципам щодо свободи об'єднання Ради Європи та ОБСЄ. Організації громадянського суспільства, проаналізувавши ці законопроекти, виступають проти такого непропорційного втручання держави в стимулювання, в регулювання громадського сектору. Багато питань виникає щодо форми та обсягів запропонованої податкової звітності. Адже так детально, за словами експертів, її не подають навіть ті, хто отримує кошти з бюджету. І зараз фактично ми стоїмо перед обличчям шантажа, коли нам говорять, або ви погоджуєтесь на таке спільне декларування для всіх громадських об'єднань, або ми продовжуємо е-декларування для антикорупційних організацій. Аби справді вирішити ситуацію, правозахисники вбачають єдиний шлях. Це скасування цих законопроєктів 6674, 6675 та, скажімо так, без ультимативних от таких от пропозицій виконання президентом своєї обіцянки скасувати е-декларування для антикорупційних організацій. Відкрите звернення із такою вимогою до Петра Порошенка та парламенту вже підписали 40 громадських організацій.